Десяток літаків днями приземлився на Черкаському литовищі. Вони прибули з різних міст країни. Всеукраїнський зліт малої авіаційної техніки тут вирішили провести у день 60-річчя міського аеропорту. Побачила місто з висоти пташиного польоту і наша Яна Лимаренко. Цей літак «Аеропрак-36» українського виробництва, сконструйований та виготовлений у Києві. Серед його переваг – наявність двох двигунів. Це підвищує безпеку пілотів. Ще літак здатен летіти з одним робочим двигуном та сідати на короткому майданчику. Його конструктор Юрій Яковлєв – чемпіон світу з надлегкової авіації. Він за кермом повітряних суден уже більше 30 років. Говорить, пишається кожною своєю розробкою. У нього большой діапазон скоростей, то есть широкий називається. Він може летіти від 70 км в час до 260 км в час. Саме головне, що він може сісти на дуже-дуже короткі площадки. Тобто 100 метрів йому достатньо для посадки. Аеропрак-36 та ще з десяток повітряних суден з усієї України прибули на день народження Черкаського аеропорту. Ми знаємо, що Черкаському аеропорту исполнилось 60 років. Вот, і нам було, в общем-то, стало дуже цікаво прилетіти і поздравити аеропорт і працівників аеропорту з цим ювілеєм. Історія аеропорту Черкаси розпочалася з 1954 року, а у 56-му тут була створена перша авіаескадрилья. Вже невдовзі перевезення зросли від 48 тисяч пасажирів за рік до 200 тисяч. Ветерани пілотування люблять згадувати про часи розквіту литовища. Спочатку, якщо вважати, по 2-3 їх було, по-моєму, 5 літаків. А потім стало 2 ескадрильї, потім 3 ескадрильї, під кінець у нас було 2 ескадрильї АН-2. І ескадрилья Л-410. Всеукраїнський зліт малої авіаційної техніки вдихнув життя у Черкаське литовище. Як правило, повітряні судна тут на часті гості. Усе через брак фінансування. Тому разом із черкащанами, яких залюбки брали на борт літаків, раділа і адміністрація аеропорту. Багато виявляли бажання і прохання все літо, чи є у нас якісь, бодай, рейси, оглядові польоти. Ну, під цю подію ми звернулися до Асоціації пілотів малої авіації. Вони відгукнулись, щоб ми трошки показали, що у нас аеропорт діючий. Пілоти залюбки організовували екскурсійні тури для черкащан повітрям. Для багатьох з них це була вражаюча розвага. Ця жовта пташка щойно привезла мене над Черкасами. Я вперше бачила місто з висоти пташиного лету, і це було незабутньо. Наступний зліт малої авіації керівництво аеропорту планує провести навесні. Тоді литовище прийматиме до 3 десятків літаків. Ян Вимаренко, Андрій Полинько, Черкаська служба новин.